У пікові місяці Голодомору в Україні щохвилини помирало 24 людини. Щогодини – 1440. Щодня – 34560. 4,5 мільйона українців було знищено за 2 роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу. Вони спробували забрати наше життя. Геноцид проти українців 1932-33 років. Помста за нашу свободу. О 16:00 запали свічку пам'яті разом з усією Україною.